У вівторок Володимир Зеленський підписав указ про звільнення заступника голови Офісу президента України Кирила Тимошенка. Днем раніше Тимошенко попросив звільнити його за власним бажанням і опублікував свою заяву у Телеграмі. Увечері 24 січня президент призначив замість Тимошенка екс-керівника Київщини Олексія Кулебу. Також у вівторок у прес-службі Офісу генерального прокурора повідомили про звільнення заступника генпрокурора Олексія Симоненка. Його відставка пов'язана із поїздкою в Іспанію на відпочинок, яка набула розголосу. У зв'язку з цим скандалом Володимир Зеленський також підписав указ, яким заборонив чиновникам виїзд за кордон в особистих справах під час війни. Хоча й раніше це не було дозволено, але практика показала, чиновники прикривались робочими візитами для відпочинку. Третя гучна відставка відбулася в оборонному відомстві на тлі скандалу із закупівлями харчів для військових. Із посади заступника міністра оборони пішов В'ячеслав Шаповалов. Він сам написав заяву на звільнення, щоб, за його словами, не створювати загрози для стабільного забезпечення Збройних сил України. Якраз у день відставок антикорупційний суд обрав запобіжний захід екс-першому заступнику міністра інфраструктури Василю Лозинському. НАБУ затримало його на хабарі у 400 тисяч доларів, а суд відправив його під цілодобовий домашній арешт. Крім того, Кабінет міністрів підтримав рішення президента про звільнення керівників 5 обласних державних адміністрацій – Київської, Дніпропетровської, Запорізької, Сумської та Херсонської. Із посад заступників міністрів розвитку громад і територій звільнили Івана Лукері, В'ячеслава Негоду, а Віталія Музиченка із посади заступника міністра соціальної політики.